Наступна локація святкування Дня захисника біля першого в Україні музею АТО. Тут традиційний фестиваль пісні народжені в АТО. Музичні композиції про війну наживо, без прикрас. Оскільки локація біля музею АТО, захід присвячений в першу чергу ветеранам, загиблим, членам родин загиблих. На сцену вийшли вже добре знайомі лауреати. Серед них – Олександр Барановський з Івано-Франківщини та Олександр Клець з Вінниччини. Кажуть, беруть участь у фесті постійно. Співають не вони, а їхня душа. Музика допомагає передати без купюр жахіття війни. Приємно. Коли тебе уважно слухають, дослухаються, про що ти співаєш, і вони розуміють, про що ми співаємо. Бомба-ракета. Треба побільше таке проводити, щоб людям нагадувати, що у нас в країні війна. Задав тон і хор волонтерів. Зі сцени співали гімн «Ой, у лузі червона калина» та «Марш нової армії». Привітати тих, хто боронить нашу країну, тих, хто боронив. Очікування, як завжди, зустріти друзів, зустріти людей, з якими ти на одній хвилі. Фестиваль «Пісні народжені в АТО» започаткували на Дніпропетровщині у 2016-му. Щороку він збирає десятки співаків, які на щиток знають про війну на Донбасі. Лауреати гастролюють Україною та часто вирушають на передову, аби підтримати наших захисників та підняти їх бойовий дух. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».